Ярослав Індиков дуже зайнята людина. Він – директор виконавчої філії Національної телекомпанії України «Миколаївська регіональна дирекція». На роботі йому доводиться бути зранку до вечора. Звісно, за всіма своїми обов'язками в нього просто немає можливості відчути святкову передноворічну атмосферу. Але цю проблему вирішила виправити його маленька донька – Аня. Вона разом з командою «Нового дня» організувала для тата новорічний сюрприз. Привіт, я Артур. Сьогодні з тобою йому будемо крошити тата та його папу. Сьогодні Ярослав Володимирович записує святковий випуск програми «Контраргумент». І доки тато в ефірі, ми з Анею спробуємо реалізувати її сюрприз. Отже, до роботи, адже в нас вже не так багато часу. Я решила украсть ему кабинет, он такой занятый, и я решила украсть кабинет. Ну ось і все. Ялинка прикрашена, гірлянди розвішані. Доки є вільний час, ми трохи поговорили з Анею. Ми любимо з папою займатися, коли у нього є час на спортивному уголку. І що на тому уголку є? Розкажи. Канат, трапеція, кольця, рухоход. Ти хочеш от... как-то папу забрать с работы, и куда ты с ним мечтаешь вот, там, поехать, повезти, может, на каток, может, на лошадях. Есть у тебя какая-то мечта? Куда ты хочешь, папа, пойти? Я хочу пойти на веревочный парк с папой. И доки мы очікуємо, наша знімальна группа чатує на выходе. Алло, Катя, ну что там у нас? Все, Артур, у нас передача закончилась, мы идем к вам. Все, давай. Все готово уже? Все, хорошо. Так, ну что, Аня, ты готова? Папа уже идет? Да. Там где-то я кухню. Это сам. А он бар сидит. И там надо будет вырезать. Все, пойдем. Отже, сюрприз готовий. Чекаємо на появу тата. А это по какому это у нас поводу здесь такая Эльза, а? Блин, золото. Ой, ты моя хорошая. Я угостил тебе кабинет. Здорово. Вот это сюрприз, так сюрприз. Так это целых две елки у меня теперь будет. Три. И снеговик. Ничего себе. И это все ты сделала? Ага. Так а ты косу такую отрастить успела? Здорово! Слушайте, ну спасибо, такой сюрприз, правда, классно. Спасибо, моя хорошая, спасибо. Ну все, теперь. Я просто кожного дня переконуюся в тому, що чудеса, вони не просто там інколи трапляються, вони є і вони можуть бути просто твоєю повсякденною. Бачите, що вони можуть бути твоєю повсякденною реальністю. І тому, зрештою, ось ще одне маленьке диво, що просто заходиш, а тут донька, і це нібито дитяче свято, але воно стає просто дорослим також. Чи навпаки, просто доросла людина починає відчувати себе дитиною. І що це, як не маленьке свято? Тобто сім'я, близькі люди, усі ті, для кого ти живеш, це є просто чудо, що це тобі дано, і ти можеш жити разом з цим. Це є свято.